Давайте розберемось про ці 30%. То від якої суми вони дійсно будуть нараховуватися? І що це буде в натуральних цифрах, на руки? Скільки люди будуть отримувати і коли? Те, що я почав говорити. Пані Ірина недоговорює, яка була одним з авторів законопроекту, яким чином фінансується медицина. Немає вже принципу фінансування безпосередньо закладів. Щоб ми могли сказати, оцей заклад отримав стільки, і ми додали стільки. Яким чином формується взагалі бюджет Міністерством фінансів? Беруться показники минулорічні і додаються відповідні кошти. Тому оці 30%, про які були заявлені, це різниця між 2020 роком і 2021 роком. Але 30% може бути, в одних може бути 50%, виходячи із наданих більше медичних послуг. А можуть бути і отакі факти. І коли, коли лікар собі призначає премію, надбавки різні, а медсестрам, які безпосередньо виконують ці функції, він не призначає. І ще один факт. Я скажу, це буде звучати на всю Україну дещо тако. На 1 жовтня є інформація в Національній службі здоров'я, залишки коштів на медичну сферу по комунальним закладам 10 мільярдів гривень. Поясніть мені, будь ласка, як міністерству, як працівнику Міністерства фінансів, нам що, не потрібно витрачати кошти на медицину? Чому вони лежать і не працюють в медицині? Це офіційна інформація. На 1 жовтня 10 мільярдів гривень. І це той ресурс, який можна було додати заробітні плати таким працівникам. Ми проаналізуємо, які залишки будуть на кінець року. І ми тоді проаналізуємо по кожному закладу, проаналізуємо, чому такі є ганебні факти, чому не виплачується заробітна плата, чому не купляється обладнання медичне і все інше. Тому тут не питання ще коштів. Це основне питання кошту. Пане Романе, давайте тоді попросимо вас прокоментувати. От, будь ласка, у нас тут є ще інфографіка. Ми зараз говоримо про перспективи наступного року, але насправді вже зараз подекуди з цими ковідними доплатами катастрофічна ситуація. Оце лист, це відповідь Національної служби здоров'я про спілці медиків. Так, і от ми бачимо, що, власне, мова йде про доплати за листопад і грудень. Ковідні доплати, ці 300%. Відповідь, в принципі, коротка і зрозуміла. Грошей немає, відсутні бюджетні асигнування. Як таке може бути? Ви кажете, є якісь мільярди невикористані, але при цьому грошей немає. От дивіться, оце ж тому річ питання управління бюджетними коштами. Чому в даному випадку один заклад має такі залишки, а в інших закладах не вистачає? І я дам відповідь на оце. Знову головні лікарі винні. З ковідного фонду буквально тиждень назад було виділено 5 мільярдів гривень, додатковий ресурс на Національну службу здоров'я, щоб закрити такі питання. І повернуся до бюджету 2021 року. Там є передбачена норма про те, що за результатами першого кварталу, у разі дійсно збільшення дохідної частини, у разі можливості, перше, що буде спрямовано кошти, це на медицину. Тобто, коли ми будемо бачити, що ресурс держави дозволяє це робити або перерозподілити звідки з інших напрямків, це буде медицина. Це першу чергу. Якщо буде у нас звідки взяти ці кошти. Ще одне уточнююче питання, коротко, будь ласка, до вас. Степанов, міністр охорони здоров'я, заявив, що гроші на доплати є лише до квітня. Чи правда це? Що будемо робити? Чи перекладати на місцеві бюджети, чи як? Де нам взяти? На виплату медикам доплати, дивіться, я маю на увазі. Бюджет затверджений, і ми повинні рахувати тарифи, виходячи з бюджету, який є. Він більший, ніж бюджет 2021 року. Він дозволяє підняти заробітні плати лікарям. Я розумію, що лікарі хочуть підняти на в два рази заробітну плату, в три рази. Я розумію їхні, бо тому що це дійсно ганебний факт, коли 3 тисячі посадовий оклад. Це такого не може бути, да, дійсно.